Як тільки ми переможемо, дим над серцем розвіється кожним. І я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можна. І твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим. Ним лиш дихати буду спроможний, як тільки ми переможемо. Зараз ми знаходимося в танцювальному клубі, колишньому, як вже можете побачити. По коробкам, які тут є, можна собі зрозуміти, що тут проводились дитячі свята, танці. За колодою є пару нагород, кубків. Все, що залишилось, це величезна дірка і розвалини. А ще дуже кидається в очі надпис «Спектр зажигає звізду». Можна побачити, яку зірку зажигли росіяни. Тут було відео, як коли москалі зайшли сюди, вони вішали тут прапор і заявляли громко всій громаді, що тепер Харківщина, як і інші регіони, з Росією назавжди. Росія здесь, на всіх. Але, слава Богу, вже майорить і наш прапор, а не москальський. І це головне. В інших містах, де безпечніше, от є повітряна тривога. Всі люди вже знають, куди, типу, ну, бігти, що орієнтуватись, а тут її немає. І тут, типу, такий, ну, ти не знаєш, коли прилетить, коли не прилетить. Ти просто чуєш вибух і, типу, оп, живий, слава Богу. Ти пішов далі. А як вам взагалі живеться тут? Ну, як, фронтова зона. Якщо 1/5 населення залишилось, то це ще й добре. Хоч дітвору повивозили. Ну, то і питав, в школах понабирали класи, і по 22 учня буде. Цього року чи? Ну, от зараз оце встановлюють учбовий процес, заводять, і це саме, ну, набрали так. А можете в двох словах сказати, що росіяни тут робили, бо ми так знаємо тільки... Хто займав проукраїнську позицію, той закінчив дуже погано. В кращому випадку це підвал і... Це в кращому, тоді на волю. На початку там окупації активістів залякали, вони самі повиїжджали, поки ще була можливість. А всі, хто наші військові, там атошники, всі пройшли через підвал. А кажуть, що ще знищували все, ну, українську символіку, українські книги палили. Ні, українських книжок я не знаю. По школам вивозили, зі школ вивозили історію України, ну і так далі, про українську. А українських книжок я такого не чув, щоб, ну, в бібліотеку, можливо, вони туди не дійшли. Коли вже розбомбили, я зайшов, знайшов прапор Куп'янська, там лежав на полосі, от він зараз майорить на адміністрації на колишній. А як взагалі ще в місті є ситуація, ну, там, з продуктом, з гуманітаркою, з... Тут все налагоджено, все добре. Ось приїжджали навіть гуманітарщики з Греції і з Франції, шукали приміщення на гуманітарку, на відбудову. Вікна, двері і так далі. До травня місяця, тут, у них тут військова адміністрація була. Тут тільки військові керували, їм ми були всі... цивільні по барабану. От. А вже після з травня до 9 травня вони вже розпочали адміністрацію. Розпочало цивільне ФСБ працювати вони. Ось оцей пам'ятник. Це вже наші солдати, мабуть, пишуть. Да, бо я бачу там щось написано. Окупант. Окупанці. І вони ж тут як святкували. Ну, закон-то про декомунізацію вийшов. Приберіть його. Ви повинні виконувати закон. Вони тут жодного закону не виконали. Ось до чого і призводиться. Мацегору навибирали, мера той, який здав, вибачте, підняв і сказав, вперед, во збіжання кровопролиття.
на Ізюм. Дітей Ізюма уничтожайте, а моїх куп'янчан не трогайте. І втік. Так він ще у них і украв два КАМАЗи гуманітарки, що прийшла російська. Украв. А КАМАЗ гуманітарки 40 тисяч доларів. Туди прилітав командуючий Росгвардії на шести гвинтокрилах. І він нагороди тут вручав, це за Ізюм. Ну, Ізюм же ще вони стояли. Uh-huh. От, і вони оп'янствували, вони вже там у цій хімчистці в цій. І туди наші ракети, точно, а там же вони жили. А от вони оце що роблять, вони плюються, у них же нема точечного. Ну, да, вони плюються по місту. Позавчора приїжджали, оце ще кажу, ці з Греції і з Франції, волонтери. Uh-huh. От, а вони питають, а де у вас тут район такий найбезпечний? Я кажу, а у нас такого немає. У нас тут все небезпечно. Чи є люди, які чекають русський мір? Є. Ось в цьому будинку, де ти поверховому, живе у мене знайомий, який весь час відпрацював на машзаводі, я не знаю, якщо ви проїжджали, там він повністю розбитий, вони, там нічого не залишилось. Він на 9 травня тут з жінкою ходив з російськими прапорами, ще з мене посміхалися, бо я завжди, як підходжу до знайомих, я здоровуюсь, слава Україні. Ти задолбав своєю славою Україні. Ну, задолбав. А потім, як тільки наші звільнили, він вже відразу розпочав мародерство. Базар розбитий, АТБ розбита. Ну, АТБ, ладно, це їхня була гуманітарка, російська. Потім пікніки. А тепер вже ходить неприкаяний. Куп'янськ зайшли, колона стала тільки по отій вулиці. Значить, колона їхня стояла, вони об 11.45, 27 лютого. Війна розпочалась 24-го, 27-го вони зайшли в місто. Об 11.45 на адміністрації вони зняли прапор України, але вони його повністю не зривали. Він просто висів внизу. От. 2 березня те, що показують по телебаченню, це казначейство, що ми проходили з вами, це їхня будівля губернаторства, розбита. Там постійно показують, як наша молодь пригає на машину, на їхню. Це було 2 березня. Ми підняли синьо-жовтий прапор назад, знову підняли. Він провисів до 27 березня, вони не трогали, не чіпали, не знімали. І зняли 27 березня, а вже 27 травня вони офіційно перекрили площу. Що відбувалося, для мене не зрозуміло було, бо нікого не пускали. Везде збройні люди були, зелені чоловічики. А потім я вже проходжу, коли закінчилося якесь їхнє незрозуміле дійство, вони підняли російський прапор 27 травня. А 9 вересня ці прапори були зняті. Чи заходили, ну, росіяни перевіряти там квартири, людей? Заходили, я ж вам сказав, хто займав проукраїнську позицію, то ті закінчували дуже недобре. Чіпочко, особливо, коли приїжджав СОБР. У мене теж особисто був СОБР, перевіряв. Ну, у мене нічого, я все постирав. Тільки пристали до мене, що в мене в Фейсбуці, я не знаю, як там просто Фейсбук чистити, і була група «Харків – це Україна», вони до мене. Я кажу, дорогой мой, ну вони ж на російській мові. Кажу, дорогой мой, та Харків навіть в Совєтському Союзі був першою столицею України. І що ти хочеш мені сказати, що немає такого слова «Україна»? Вони дійсно приходили з розумінням того, що вони звільняють? Так, да, вони наприкінці квітня, я підійшов до адміністрації, а мене знайомий на острові Паскос. А коли і там на мосту впали від вибуху поручні, і він туди через місток водив цих коз. І він прийшов вже добиватися, коли з однієї сторони зробили поручні, а з другої сторони, там де він саме проводить коз, що, типу, а чого ж ви тут не проварили? А я спочатку не побачив, що ззаді мене стоять солдати. І я почав, кажу, окупанти повинні, ну я на російській, окупанти повинні, говорю, встановлювати всю інфраструктуру, та, яка розрушена. Ну, кози ходять, і те саме. А я не побачив, що солдати. Солдати по радіостанції передали внутрішнє приміщення адміністрації,
що так і так, він кричить окупанти. Вони мене запросили в приміщення, ну я ж не знав, що, я ж не бачив, що тут солдати передали. Вони запросили мене в приміщення, розпочали бесіду проводити, питання задають, задають, задають. Ну це як мінімум полковник був, якщо не генерал. А потім вже ж в Куп'янську родився. Я говорю, не Куп'янськ, а Куп'янськ. Якщо вже приїхав, то так от я говорю, научись правильно город називати. Ударение ставить. На подвал его. И у нас тут є теплосеть. Мене на підвал туди відвезли. Ну там вони недовго зі мною розмовляли, хвилин 20, все. Бо я людина ж військова, а вони військові до військових ставляться відносно лояльно. І мене вивезли, тільки попередили. Кажуть, ну ти більше не ходи к адміністрації, не будораж народ. Колаборантів тут було багато, навіть серед моїх друзів. Як виявилося, 27 серпня вони проводили турнір на стадіоні «Спартак», у нас тут є таке, цю назву треба міняти. Вони підняли російський прапор на флагштоці, і директор стадіону розпочав, він ніколи не розмовляв російською мовою, а тут на російському язикі, на чистішому. Ми плануємо на нашому стадіоні провести турнір між Херсоном, Запорожьем, Крымом, Донецкой Народной Республикой, Луганской, именно на нашем стадионе в городе Купянске. Ну, его заарештовали, наскільки мені відомо. Це директор стадіону був. А, наприклад, начальник відділу культури, той заяву написав на звільнення. Він пішов, зараз працює, встановився. Ну, розумна людина. Їхнє телебачення розпочало працювати на початку травня. І з'явилися радіостанції, пішли. Ну, правда, спочатку одна радіостанція їхня проросійська була, потім друга. Ну, ці слухати неможливо. А потім, вони включили ще й третій ФМ якийсь, я вже не пам'ятаю назви їхні. А це, я так розумію, вже школа. Це перша школа. Ну, тільки це вже не нове. Це нова будівля. А, до речі, ще цікавий факт. Це бачите, прапор висить України. Ага. На цій школі прапор зняли тільки на початку липня. А там далі у нас є шоста школа. А на шостій школі прапор України зняли без вказівки російської адміністрації. А вона російськомовна та школа. Вони і прапор зняли з неї самі, наші. Вони школа сепаратистів, там директриса тої школи, я, наскільки я чув, вона зараз заарештована. А що вона, ну, налаштовувала, ну, вони може були, там, були вказівки? Прокручували з росіянами. Бо я знаю, що викладачі в тій школі теж потікали. А ті, хто проукраїнські були, мої дівчата з тієї школи, вони повиїжджали ще під час, коли можна було виїхати десь там в березні місяці. Ну, ось лікарня. А це сюди було три крупніших прильоти. Спочатку перший, ось отут, по центральному входу в лікарню, потім на кутку, там на кутку був страшний прильот, я не знаю, що за ракета була. От, там навіть два хворих загинуло. А третій вже ось... Місяць тому пролетів туди далі. І наші ж відбудували її, все зробили. Ну хтось чи здавали, чи що, тому що тут лікувалися наші військові. Я хотів, до речі, теж запитати, бо ну, я так думаю, що швидше, що здали, як дізналися, що тут наших військових лікують. Ну, є у нас такі люди, а як? Ну, вони бачать, літають же ж їхні ці дрони. Вони і бачать, і вони все бачать. Ну і ще ж у нас і люди є такі, що я солдат запитував, кажу, та все можливо, щоб вони передають там якось. Ну я не розуміюся на цьому. Ну каже, це можливо, щоб вони передавали цю інформацію. А оце поп, ось оця церква. А це Сергій. Я то з ним розмовляв. На Московська чи ну Московського патріархату? Чи? Він то вона була. Як? Українська православна церква Київського патріархата. Ну, і він завжди переді мною, як розмовляв, завжди, я закінчив Одеську духовну семінарію, ну це ж саме найвище, 2 червня вони сюди до нього приїхали, отут зупинилися, на оцю,
до нього прийшли, і вони з ним два, а то й три часа бесідували. Потім, що вони ж йому пропонували, ще не було незрозуміло. Потім вони його забрали на підвал. На підвалі він десь переночував одну ніч, вийшов і пропав. Потім з'явилася інформація, що він виїхав до Росії, він був на якихось курсах. І він дав добро бути митрополітом Харківської Народної Республіки. І коли наша перша ракета прийшла, тут Нічволодовка є село, вони там стояли, наша ракета прийшла, у них там 18 загиблих, техніка побита, він поїхав їх відспівувати, їхні трупи окупантські. Коли ж наші почали наступати, вже наступ пішов, ну він, як і всі зрадники, сів на машину їхав. Стріляли, міни кидали по тим містам, де у них якісь залишилися документація. Угу. Чи техніка, чи документація. Їхні солдати тут жили, ось митниця, приміщення митниця. Це був штаб їхній, тут жили тільки офіцери. Ось, зетки, там ще далі будуть. Коли ця будівля будувалася чорним, вони замалювали, там тризуб був. Угу. Бачиш? О, так, да, бачу. І оце, а ось рамочка, вони цей тризуб не знали, що з ним робити. І вони виб'єш ніяк. І вони зафарбували. А потім повісили, ми з Росії один народ. Оце ці мішки, це їх. І позалишалося від них. І оце ж ці мішки загружали наші арештанти, які сиділи в приміщенні поліції, в підвалі так називали. Це вони загружали, доставляли наших, оце вони все складували їм, блокпости робили. Це далеко. Коли наша ракета пролетіла, а там десь вони ночували. А це вони тижні два розбирали усе. Хотіли б ще щось сказати, не знаю, можливо, українським, можливо, рідним, може, друзям, може, знайомим. Що б хотілося б сказати? Ось вам, як людині, яка... Хотів би заспокоїти, що сюди вже окупанти не повернуться, хай не переживають все. Збройні сили України тут закріпилися назавжди. Так що все буде добре,